Хореограф проекту «Майдан Стрит» Вадим Лещенко. Учасниці проекту «Шанс», фіналістки проекту «Голос країни», заслужені артистки Криму, переможниці міжнародних конкурсів Франції, Ізраїлі та Італії, Германії. Дует Анна Марія. Хореограф, член Академії танців Китаю Пен Лю. Заслужений діяч мистецтв України, директор продюсерського центру Григорія Чапкіса, керівник творчих майстерень, член правління Асоціації діячів естрадного мистецтва України, регіональний представник в Україні Європейської концертно-фестивальної ліги, голова журі Марк Павловський. Заслужений діяч естрадного мистецтва України, магістр педагогічної освіти, директор фестивалю Віта Савінська. Я прошу ще раз гучними оплесками привітати наших членів журі.